Цілу родину на пішохідному переході у Марганці збив п'яний водій. Постраждало шестеро, двоє дорослих та четверо дітей. З місця аварії винуватець намагався втекти, у якому стані діти та що загрожує нетверезому автолюбителю. Дивіться далі у сюжеті. Олександра добре пам'ятає той страшний вечір, коли сімейна прогулянка обернулася трагедією. Держали діток за руки, йшли з краюшки дороги, як воно і полагається. Услышала, что едет машина, просто обернула голову назад. В этот момент она не сильно ехала. То есть, ну, она начала тормозить ее, кидать с разные стороны. Достаточно близко уже к нам была, не успели толком среагировать. Єдине, що встигла зробити жінка – відштовхнути середнього сина. Тільки завдяки цьому він майже не постраждав. Ще двоє дітей 4 та 6 років отримали черепно-мозгові травми. Найбільше дісталось маленькій дворічній Насті. У дівчинки лікарі діагностували перелом стегна. Пізно вночі трьох малих санавіацією доправили до обласної дитячої лікарні. Настю прооперували. Тепер дівчинка має кілька тижнів пролежати, аби завдяки спеціальній конструкції зміщені кісточки поставити на місце. Та лікарі заспокоюють. Здоров'ю дітей нічого не загрожує. Діти дообслідувані, в хірургічному ліченні не нуждаються, в стані їх положительна динаміка і загрози для життя немає. Будуть отримувати планову відновлювальну терапію. Батьки дітей теж отримали травми, втім кажуть, їм лікуватись поки ніколи, адже треба ставити на ноги дітей. Водій же з місця пригоди одразу намагався втекти, втім йому завадили свідки аварії. У ДАІ кажуть, чоловіка вже ловили нетверезим за кермом. Даний громадянин в минулому році вже привлекався до адміністративної відповідальності за управління нетверезим стані, але суд вважав можливим обмежитися 7 сутками арешту без лишення водійських прав. Зараз винуватець аварії затриманий, триває слідство. Анна Лукашук, Наталія Гусак, деталі.